Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. З численними опіками і тілесними ушкодженнями в реанімаційне відділення монастирської лікарні госпіталізували 53-річного чоловіка. Про це нам повідомила старша медсестра медзакладу Тетяна Дмитрик. За її словами, чоловік у важкому стані. Його травмували праскою і били дерев'яною палицею двоє товаришів, жителі монастирського району. Про це нам сьогодні повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. В такий спосіб вони намагалися випитати в односельчанина інформацію про втрачений золотий ланцюжок, каже Андрій Василик. Це сталося 7 серпня. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Підозрюваних правоохоронці затримали. Це місцеві мешканці 1978 і 1976 років народження. У скоєному вони зізналися. Один із них уже притягувався до кримінальної відповідальності за вбивство по необережності. Чоловіків затримали відповідно до статті 208 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про оголошення їм підозри та обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Умисне тяжке тілесне ушкодження вчинене способом, що має характер особливого мучення або вчинене групою осіб. У Збаражі від Міністерства соціальної політики передали на баланс міста соціальне таксі. Автомобілем зможуть користуватися особи з інвалідністю, попередньо повідомивши про необхідність поїздки, повідомив міський голова Збаража Роман Полікровський. Вартість автомобіля – понад 1 мільйон гривень. У Збаражі проживає 200 людей з інвалідністю. Це 6-та громада Тернопільщини, яка отримала такий автомобіль, повідомив директор Департаменту соціальної політики Тернопільської облдержадміністрації Вадим Боярський. Понад 200 людей з особливими потребами будуть мати змогу міста Збаража користуватися послугами цього автомобіля. Створені певна служба, так зване соціальне таксі, яке буде надавати послуги, безоплатно послуги для громадян. Кошти на автомобіль виділені за кошти платників податків, тобто з державного бюджету, а витрати на, скажімо, на обслуговування, на водія, на обслуговування автомобіля, витратні певні на заправку автомобіля буде внести ця служба, яка утворена при міській раді, якщо ми говоримо конкретно це в місті Збаражі. І більше про соціальне таксі у Збаражі дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині, а також на нашій Facebook-сторінці. Виставка бойової техніки сьогодні відбудеться у Збаражі і Кременці. Її привезли зі Львова із 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Захід організував обласний військовий комісаріат спільно із 80-ї десантно-штурмовою бригадою Збройних сил України. Така ж виставка вже відбулася 7 серпня у Зборовій і Бережанах і 6 серпня в Тернополі. Як це було далі у сюжеті? Розпочали показ бойової техніки на театральному майдані, представили ручний протитанковий гранатомет, автомат та кулемет. Є вже перші відвідувачі. Серед них 69-річний львів'янин Володимир Грех. Оглядає зброю. Чоловік каже, що його син – учасник бойових дій на сході країни. 4 рази він був на першій лінії, а 5 разів він мені нічого не розказує і не каже. А тато каже, тобі треба то знати. Я сам ще туди поїду. Ні, хоча їздив, в дійці я був, борщ варив. Також на виставці представили військовий броньований автомобіль «Хаммер» 2006 року випуску. Скло також я кули не пробивним. Броня витримує калібр 12,7, ну, в залежності від того, якими саме видами боєприпасів стріляти. Так. Машина призначена для виконання бойових завдань у зоні проведення операції об'єднаних сил. Вона неодноразово використовувалась в зоні проведення АТО і операції об'єднаних сил. Тернополянин Василь Воляник на виставку потрапив випадково. Це все обладнання, що воно працює, що воно собою являє, ці двері, такі замки, бронірований все. Цікаво вживу би спробувати, як воно все їде. Захід проводять, щоб заохотити до служби у Збройних силах України, каже заступник обласного військового комісара Олег Новіков. Долучити свідому молодь до служби в Збройних силах України. Доводиться їм переваги служби, які є вочевидь останні роки. Доводиться покращене грошове забезпечення, яке в Збройних силах. Які є соціальний захист військовослужбовців.
Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні о 15-й годині в Тернопільському обласному художньому музеї, що на Крушельницької, 1, відбудеться відкриття меморіальної виставки Віктора Макарова. На виставці будуть представлені роботи художника, виконані в різний період життя – це пейзажі і натюрморти, повідомив директор цього музею Ігор Дуда. Віктор Макаров – живописець, член Національної спілки художників України і Міжнародної професійної спілки художників, ветеран праці, учасник міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних виставок. Народився 20 березня 1932 року у Кривому Розі Дніпропетровської області. У 14 років переїхав у Тернопіль. З 1948 року працював художником-оформлювачем в художньо-виробничих підприємствах. Понад 100 дітей оздоровлюються у селі Молодків Лановецького району. Це школярі з різних областей України. Там вони проходять вишкіл «Волинсько-Подільська Січ-2019». Для дітей його організував Тернопільський козацько-десантний екологічний осередок імені Дмитра Вишнівецького. Про програму таборування нам телефоном розповів ініціатор вишколу, наказовий отаман Тернопільського краєвого козацтва Володимир Мосейко. Ціль була така, що є такі ігри військові «Counter-Strike», інші такі ігри комп'ютерні, перенести такі ігри, зацікавити дітей в реальність. Ну, ми таку легенду їм придумали, що це юний розвідник, що там на території певні ворожі сили, виставили ракетні установки, які мають там наші розвідники їх знищити. При відході вони мають умовно, звісно, підірвати мости, щоб дати можливість нашим Збройним силам укріпитись на певних позиціях, ну, щоб дітей чимось зацікавити таке. Ну, ясно, що вони вчати будуть і топографію, будуть вчити там трошки рукопашний бій, трошки військові навички. Ну, ми їх завжди заінтересуємо. Це все буде проходити в такому змагальному характері. За словами Володимира Мосейка, таборування такого спрямування проводять вперше. І на завершення про спорт. У Кременці стартували офіційні заїзди чемпіонату України із санного спорту на санкороликах серед дорослих, повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. За його словами, сьогодні о 10-й годині відбулися змагальні заїзди на одномісних санах серед чоловіків і жінок. І об 11:30 – командна гонка. Участь у змаганнях беруть 30 осіб з Львівської, Івано-Франківської і Тернопільської областей. Нагадаю, тренувальні заїзди чемпіонату розпочалися 6 серпня. Ось кадри старту. Тоді спортсмени долали дистанцію 800 метрів. І сьогодні на офіційному відкритті чемпіонату України в Кременці працювали наші кореспонденти. Тож репортаж із місця події дивіться о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. І поки що це всі новини. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. Дочекайтеся.